інфраструктура України зазнала руйнівних пошкоджень. Росія продовжує нищити українські території та сіяти паніку між людьми. Окупанти обстріляли енергосистему України, внаслідок чого у багатьох регіонах виникли проблеми із забезпеченням електроенергії та світла. Тому уряд закликав українців обмежити споживання світла. Завдяки тому, що люди свідомо обмежили користування електроприладами у вечірні години, електросистему було швидко відновлено. Тому соціальними мережами почав ширитися челендж. Аби допомогти електрикам, треба було виставити фото зі свічкою та у колі родини. Українцям сподобалась ця ідея, тож вони підтримали її. Сумарно вдалося скоротити споживання електроенергії до 20%. Тож, як вдалося за добу зекономити на світлі? Годинами пік, коли споживання є найбільшим, є саме з 8 ранку до 11 та 17 вечора до 23 ночі. Енергетики радять зменшити використання електричних приладів. Також, якщо ви не знаходитесь у приміщенні, вимикайте світло і не забувайте про це. Намагайтеся використовувати LED-лампочки, вони енергозберігаючі. Якщо у вас є павербанки, заряджайте їх у непікові години. При цьому енергетики пояснюють, не треба сидіти в темряві. Достатньо вимкнути хоча б один електроприлад з розетки у вечірні години, вимкнути зайве освітлення, розказати про ощадливе споживання рідним або сусідам. Ми економимо, мабуть, 24 лютого. Його постійно, так що для нас це було не нове. Да, сказали, що треба менше використовувати світло, ну і стали так. Так, звичайно, як бачите, поки на дворі ще видно, ми теж знаходимося на дворі. Попросили прати серед ночі, тому ми будемо прати дитячі речі вночі і не будемо спати. Я менше включаю вдома там всякі обігрівачі, оце все. Так що я не тут економлю зараз. Просто трошки менше включаю світло, менше включаю електроприбори, то приблизно таким чином. Ну, я жінці почав чаще казати, що вона там виключала везде світло, а так воно все виключено. Може максимум телевізор включити і все. Ну, телефон на зарядці, все. Я проживаю в гуртожитку, максимум, як можу економити на світлі, це вимикати у туалеті і ванні світло, і все, не залишати його там та у коридорі. Ну, стало, можливо, рідше вмикати всякі електрочайники, такі прилади, які не потрібні от прямо на даний момент. І рідше вмикати світло там, де воно не потрібно. Можливо, в одній кімнаті сидимо, там і горить світло. Економимо, ну, ганяємо батьків, за, щоб світло в туалеті виключали. Ну, і самі намагаємося виключати на ніч бойлер. Вечері під свічку романтичних. Зараз українцям треба бути готовими до всього, адже триває 7-й місяць повномасштабної війни України з Росією. Тому треба підготуватися до можливого зникнення електроенергії. Якщо у вашому будинку зникає світло, переконайтеся, що це не проблеми з домашньою мережею. Запитайте у сусідів та людей із будинків поруч, чи є в них електроенергія. Відкрийте достовірні джерела та медіа та дізнавайтеся, що сталося. Якщо біля вас пошкоджено певну критичну інфраструктуру, зберігайте спокій. Але будьте готові до евакуації, якщо це буде необхідно. Слідкуйте за інформацією по телебаченню або радіоприймачу. Якщо поруч все спокійно, але ви бачите новини про обстріли ТЕЦ або інші важливі об'єкти у вашому регіоні, то намагайтеся відключити пристрої, аби швидше відновити енергосистему країни. Експерти радять купити свічки або ж ліхтарики. Запалюю свічки. Дістаю фонарик. Шукаєш варіантів, куди піти, щоб знайти інтернет і так далі, тому що робота, ну і просто інтернет вже важлива частина життя. Паніка. Ого, зразу нема світла, привикли до цього. От. Але нічого, свічки. Розмовляємо так, тоді. Більше спілкуємось. В першу чергу перевіряючи заряджені павербанки, тому що це у мене багато техніки, яка для навчання мені потрібна, і я перевіряю, бо йду до сусідок за їх павербанками. Сидимо і чекаємо, коли ж воно з'явиться. Граю шашки із пацанами і, ну, і дивимося фільми, ми зарядили ноутбуки, у нас допреділи, що світло відключать і все. Ми влаштовуємо з чоловіком романтік, запалюємо свічки і, ну, ми прекрасно проводимо час і без світла.
Через таку ситуацію в країні людям потрібно себе обмежувати. Чи то покупки, чи то подорожі, чи то певні розваги. Втім, знедавна уряд попередив громадян про можливі віялові відключення. Тож, що це таке? Віялові відключення – це такий механізм почергового від'єднання споживачів від електромережі задля обмеження навантаження на енергосистему. Тобто це відключення енергії на певний період, яке не контролюється людьми. В кожному регіоні країни такі періоди можуть відрізнятися. Створення графіку відключення вирішують енергетики, дивлячись на ситуацію в регіоні. У деяких областях людей попереджають про графік відключень, а в деяких – ні. Це задля безпеки громадян. «Укренерго» закликає українців дотримуватися режиму економного споживання електроенергії по всій країні, особливо у вечірні години доби. Влада та відповідні служби намагаються врегулювати та відновити енергетику країни. Втім, закликають громадян бути обачними. Якщо треба, то треба. Ми розуміємо, яка зараз ситуація, і вона напружена. Якщо уряд каже, що треба, то тоді треба це робити. Що ми можемо зробити? Яке ставлення? Я вважаю, якщо це дійсно потрібно нашим електромережам, якщо вони дуже перенавантажені, то чому б ні? Я недовольний цим, скажу так. Через те, що відключення, там не знаю, там можливо, в мене якась робота навчання, мені треба його зробити, мені потрібно заряджати свою техніку, а от не можна. Як ставитися, я так розумію, що це мотивується необхідністю відновлення системи або там розвантаження. Мені нормально, поки що нормально. Поки зими немає, то нормально. Поки ще тепленько. Якщо буде ще певний розпорядок, що, мабуть, там ось як нам писали, з 12 до 4 години, то добре, тому що буду підстраюватися якось до цього. Не дуже зручно, коли це у першій половині дня, бо я завжди там готуюся помити голову, треба чи приготувати поїсти, там усе таке. А так можна пристосуватися, якщо це якось допоможе їм. Позитивно, а як ще? Раз уряд такий сказав, так? Ви знаєте, це може бути деякий дискомфорт, але я до того відношуюся абсолютно нормально, тому що я розумію ситуацію в країні. Так що, якщо треба десь трошки потерпіти, то нормально абсолютно. Ми, звичайно, що це підтримуємо. Якщо ми повноцінно довіряємо нашій владі, якщо сказали, що так треба, ми слухняні громадяни. Сказали, треба, значить треба. Напевно, кожен помітив, як окупанти активізували свої обстріли по важливих об'єктах. Їх метою є обстріл критичної інфраструктури. Є безліч причин, навіщо. Наприклад, залишити українців без світла, енергії та води. Або завдати шкоди українській енергосистемі та економіці. А також посіяти паніку серед суспільства. Як зазначає радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, Путін хоче знищити українців голодом та холодом. Втім, наші енергетики працюють 24/7, а відновлювальні роботи здійснюються оперативно. А український народ цьому радо допомагає. Кожен розуміє скрутне становище держави, тому намагається зберегти електроенергію. Якщо росіяни думають, що можуть навести паніку серед населення та розруху, то вони помиляються. Адже цими діями вони гнівають українців, розпалюють лише лють до загарбників, які незаконно прийшли на українську землю. Звісно, я негативно до цього ставлюсь. Ви знаєте, я як, звичайний українець до того можу ставитись вкрай негативно. А щодо того, що вони обстрілюють ТЕЦ і ТЕС, я думаю, що така тактика. Я думаю, що в них є ціль в тому числі повпливати на населення країни. Наприклад, я це не вибачу ніколи в житті. Я думаю, кожен українець це запам'ятовує і буде їм халепа на всю життя, я вам так скажу. Вони це роблять для того, щоб залишити нас без світла, без води, без тепла. Просто б'ють по критичній інфраструктурі. Але це страшно. Не можеш якось спокійно ходити по ТРЦ, поїхати у будь-який день з батьками, там, щоб просто проглядатись, тому що страшно і все. Я до цього ставлюсь негативно. Я не бажаю про політику зараз нічого говорити. Не хочу наговорити. Вони намагаються таким чином уразити там такі критичні мережі, котрі завадять такому звичайному життю народу, щоб погіршити життя типу народу, для того, щоб вони думали про себе, а не про війну. Хочуть нас налякати, чи що вони там хочуть нам зробити. Я не знаю, що в них у думках, але ж, звісно, це дуже погано. Я не хочу виражатися ненормативною лексикою в адресу. Тому я не буду це коментувати. Зрозуміло, навіщо вони це роблять, але ми дуже сподіваємося, що в них нічого не вийде.